Австралія в полоні лісових пожеж. У національному парку Баніїл на сході штату Вікторія удари блискавиці призвели до численних займань, що злилися у полум'яний вихор. Вогонь охопив 2,5 тисячі гектарів і знищив кілька житлових будинків. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Це літо стало найспекотнішим за всю історію метеоспостережень на зеленому континенті. Не відступає рекордна жарінь і тепер, коли в Австралії уже осінь.